Майже 300 вакансій презентували понад 20 роботодавців. День кар'єри організували в Ужгороді. Шукачі роботи мали можливість безпосередньо познайомитись та поспілкуватись з працедавцями Закарпаття. В головному управлінні ДСНС України у Закарпатській області на рахунок вакансій така ситуація, що укомплектовано майже 90% особового складу. У нас своя специфіка набору. У нас особовий склад проходить службу цивільного захисту, на яку набираються особи віком від 18 років за умови задовільного стану здоров'я, освітнього певного рівня, тобто не менше середньої спеціальної освіти. На рахунок вакансій, які ми потребуємо на даний час, це в основному напрямок медичний напрямок, це фельдшери інженерного напрямку, це для працівників, тобто які не залучаються до служби цивільного захисту, це водолазні напрями, це можуть бути напрями водіїв, трактористів, бульдозеристів, екскаваторщиків. Ярмарки, вакансії та інші заходи зазвичай проводять системно. Проте пандемія внесла корективи, і за останні 2 роки їх організовували менше, а безробітних навпаки побільшало. Тому вирішили активізувати роботу, поки погода дозволяє, просто неба. Дати можливість людям побачити, що ринок праці все рівно розвивається, нове створюється робочі місця, і є можливість людям звернутись до роботодавців і знайти для себе підходящу роботу. Хочемо, щоб кожен дійсно був стабільним і заможним. А це можливо, якщо людина стабільно працює і має стабільний дохід. З початку року більше 2000 стояло, а зараз знаходиться десь 500 з лишнім чоловік на обліку. Де? Кожен день стараємося з ними активно співпрацювати, щоб знаходили роботу. Якщо брати навіть останній місяць, то це приблизно 80 чоловік безробітних працевлаштованих, не враховуючи тих, хто за допомогою нас знайшов самостійну роботу. Вакансії презентували не тільки ужгородські роботодавці, а й з усього Закарпаття. І саме служба зайнятості тут виступає посередником між працедавцями і шукачами роботи на ринку праці краю. Майже 40% вакансій – це платня від мінімальної до 8 тисяч гривень, майже 7% – від 10 тисяч гривень до 15 тисяч. І всього 12 вакансій – понад 15 тисяч гривень. 4800 безробітних за направленнями служби зайнятості отримали роботу, то візьмімо 18-й рік за такий же період безробітних було менше десь на 800, які отримали роботу до безпандемійний час. Але ж ми відкриті на ринку, вакансії всі є в системі онлайн, працюємо. То і загальна кількість працевлаштованих, зрозуміло, що менша значно, як була до тих часів. Ні. Ми маємо біля 930 вакансій, які заявили роботодавці, які заявили, і маємо десь 250 вакансій, ми їх називаємо з інших джерел. Близько 1100 всіх на 4000 тих, які шукають роботу. Це десь навантаження у середньому на одне робоче місце 4 особи. Були важкі часи, коли ми в пандемічній мали 10 таких осіб і 12. Під час заходу фахівці консультували відвідувачів з питань зайнятості, вибору чи зміни професійної діяльності, відкриття та впровадження підприємницької діяльності з юридичних питань.